Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «У пошуках золота та скарбів», і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Віоліті, як відомо, найбільший маркет для колекціонерів, тому придбати тут щось в подарунок до Нового року може поціновувач будь-якого напрямку колекціонування. Саме зараз дуже активуються збирачі новорічної атрибутики, які купують рідкісні ялинкові прикраси, і одна з таких із серії Чіпполіно була придбана за 15 тисяч 12 гривень або $400. Грошову реформу щодо збільшення купівельної спроможності радянського рубля планувалось провести у 1958 році, але через економічні труднощі обмін старих грошей на нові здійснили тільки у 1961. Проте монетний двір підготувався вчасно і встиг не лише розробити дизайн, але й випустити невелику партію пробних монет із датою 1958. Монети цього року увійшли до категорії дуже рідкісних і стали бажаними для будь-якого колекціонера. 10 копійок 58-го придбали за 18 тисяч 126 гривень або $480. Далі талер 1729 року викарбований у Зальцбурзі за вказівкою Фердинанда Антона Леопольда. На лицьовій стороні тут зображений святий Рудберт із монастирським щитом, на зворотній – Мадонна із немовлям. Монета виготовлена зі срібла, вага її 29 грам. Талер 1729 року придбали за 26 тисяч гривень або $690. Далі так званий полуімперіал – монета, яка була викарбована в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Виготовлялись монети номіналом у 7,5 рублів лише у 1897 році. Тираж тоді склав майже 17 мільйонів штук. Полуімперіал був придбаний за 43 тисячі 700 гривень або ж 1 тисячу 160 доларів. Далі Ауреус Траяна Деція, римського імператора, який володарював у 249-251 роках. Децій першим у стародавньому Римі організував систематичне переслідування християн і першим серед римських правителів загинув у бою із зовнішнім ворогом. Деція вбили готи, які, скоріш за все, й принесли цю монету на наші землі. Ауреус представлений на торгах, виготовлений з високопробного золота, важить близько 4,5 грамів і знаходиться в непоганому, якщо не зважати на отвір, стані. Ауреус Траяна Деція придбали за 45 тисяч гривень або ж $1200. Далі 15 рублів 1897 року. Монета викарбована під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Це найбільша із золотих монет, які виготовлялись при його правлінні. Діаметр її біля 24 міліметрів, вага майже 13 грам, тираж майже 12 мільйонів штук. Придбали цю монету за 50 тисяч гривень або ж $1330. Далі орден Олександра Невського, радянська нагорода часів Другої світової. Вона була заснована 29 липня 1942 року для нагородження командного складу Червоної армії. Отримали її 42 165 осіб. Орден виготовлений зі срібла та прикрашений емаллю. На ньому зображено профіль Миколи Черкасова, радянського актора, який зіграв головну роль у фільмі «Олександр Невський». Орден Невського придбали за 55 тисяч 100 гривень або ж $1470. Далі старовинна чайниця, котрій більш ніж 100 років. Виготовив її у 1893 році Немиров Колодкін, постачальник імператорського двору. Чайниця виготовлена зі срібла 84-ї проби, внутрішня сторона в позолоті, вага пів кіло. Старовинна чайниця була придбана за 60 тисяч гривень або ж $1600.
Далі орден Леніна, найвища державна нагорода у СРСР, яка була затверджена 6 квітня 1930 року. Всього за 60 років було зроблено 431 418 нагороджень. Орден виготовлений з золота і ллійч з платини, тому налом, як то кажуть, піде. Орден Леніна придбали за 75 тисяч гривень або ж 2 тисячі доларів. Ну і найдорожчим сьогодні лотом із просто колосальним відривом стала старовинна фарфорова фігурка. Виготовлена вона у 1913 році в імператорському Строганівському керамічному училищі. Розпис був зроблений Софією Бранденбург. Висота фігурки дьяка 47 сантиметрів, вага 5,5 кіло. Це практично унікальний предмет, і знайти другий такий навряд чи вдасться. Отже, старовинна фігурка була придбана за 1 мільйон гривень або ж 26 тисяч 660 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!